Неймовірно грандіозна новина. Гроші Росії вже працюють на Україну. Перша частина з кількох мільярдів євро має в липні надійти до українського бюджету. Мова про прибутки з російських суверенних державних активів, які заморозив Європейський Союз після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Зі 190 мільярдів євро кремлівських грошей Європі за ці два роки депозитарій Євроклір отримав прибутку близько 4 мільярдів євро. І тепер ЄС планує виділити їх Україні, як пише Financial Times. Раніше про це заявили на найвищому рівні у Європейському Союзі, зокрема Урсула фон дер Ляйн. Крім колосальної фінансової підтримки, яку ми вже надаємо, наступний крок буде пов'язаний з доходами від російських заморожених активів. Ми вже зробили перші кроки. Наразі Європейська комісія готує план з конфіскації прибутків, які пов'язані із санкціями. Власне, в липні Україна має отримати вже перший транш, якщо у Брюсселі це схвалять держави-члени ЄС. Пропозицію сформулюють вже наступного тижня. Ці гроші дуже важливі, бо їх збираються пустити саме на військову міць України. Такий крок підтримує і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Нагадаю, що раніше мова йшла про використання грошей на післявоєнну відбудову України. Та, звісно, зараз Україна, яка протистоїть найконцентрованішому злу, потребує в першу чергу зброї. Орієнтовно протягом всього року Україна отримає від 2 до 3 мільярдів євро. Та рішення, яке зрештою ухвалять, має стати переломним моментом і наблизити нас до іншого справедливого рішення наших партнерів щодо повної конфіскації і передачі нам всіх 190 мільярдів євро країни-агресорки. Та навіть прибуток із цих грошей – дуже суттєва допомога. Адже загальна сума, отримана від Євроклір, може сягнути 20 мільярдів євро до 2027 року. ЄС може використати ці гроші для закупівлі зброї Україні через існуючий фонд або для інвестування в українську оборонну промисловість. За проектом Єврокомісії, Брюссель планує привласнити 97% чистого прибутку, отриманого від заморожених російських активів Євроклір, і перерахувати їх до бюджету ЄС. А вже потім ці гроші будуть або щокварталу, або двічі на рік йти на користь України. Наразі ця пропозиція має бути остаточно схвалена.